перспективні та успішні. В Івано-Франківську відбувся фестиваль молодих педагогів. Цьогоріч в обласному центрі його організували вже вдруге. Побували на заході і наші журналісти. Вікторії 19, і вона вже вчителька. Професійну педагогічну діяльність дівчина лише розпочала. Втім, за майже місяць роботи у школі зрозуміла – вибір був правильним. Нині навчає дітлахів початкових класів, працює з першачками. Я дуже люблю дітей, і мені з ними подобається працювати. Це досить складно, тому що вони всі такі ще маленькі, досить дитячі. Враховуючи реалії карантинні, я в екрані або в масці, їм трішки незвично, але з часом вони звикають і, власне, налагоджується у нас якийсь вже навчальний процес, потрішки вчимося, розвиваємося. Три локації та така ж кількість спікерів. У довільному форматі відбувалося спілкування молодих педагогів із вже досвідченими фахівцями. Андрій Данищук був одним із лекторів. Каже, професія вчителя є непростою, тож вдосконалюватися потрібно завжди. Такі курси є дуже важливими, тому що вони сформують їхню уяву про те, як виробляється психіка дитини, на що треба звертати увагу і як її спрямувати в правильному руслі, щоб вона в майбутньому давала позитивні результати в тій чи іншій сфері. Нові знайомства та нові знання. Перш за все, кажуть організатори, метою фестивалю є вибудовування мотивації в молодого педагога та його заохочення до майбутньої праці з дітьми. Мати професійну підтримку, мати націлену аудиторію, з якою можна попрацювати, і знати, що діти вже потребують їх сьогодні такими друзями, лідерами, креативними, творчими, компетентними. У цьогорічному фестивалі молодих педагогів взяли участь близько 60 вчителів міста та області.